пейзажі, натюрморти, портрети. Майже сотні робіт закарпатського корифея живопису Йосипа Бокшея прикрасили 4 експозиційні зали обласного музею, названі на честь митця. Твори художника завжди звучать по-новому, і вони завжди інтригуючі, і завжди цікаві глядачеві. В основному тут представлені музейні роботи, в основному. Правда, ми запросили кілька колекціонерів взяти участь у цій виставці, також роботами, які знаходяться в їх збірках. І тут є роботи, які глядач бачить вперше. Йосип Бокшай – видатний український художник, який разом із Адальбертом Ерделі став засновником на Закарпатті нового мистецтва, художньої освіти та творчих спілок. Його ім'я знають у всьому світі, і цього року з дня народження митця виповнилося 130 років. Наш музей власнить, я би сказала, досить багато колекцію творів художника. Принаймні на теренах нашої держави це найбагатша музейна колекція. Це не дивно, тому що Бокшай тут народжений і, власне, всю свою творчість присвятив своєму рідному краю. Ми намагалися скомплектувати виставку таким чином, щоб показати, з одного боку, як роботи такі етапні, котрі були дуже важливі, такі показові в творчості майстра, і в той же час, які не так часто експонувалися. Художня виставка поєднала у собі різні твори митця. Ось одна з ранніх його робіт і остання. Явління Христа у Верховинській школі. Оце дітей. Бачите, знову таки оце поєднання земного і небесного. Христос з'являється в Верховинській школі. Ця остання робота вже одна із останніх. Я б навіть сказала, мабуть, остання. Бачите, тут незаповнене біле полотно. І підпису немає, і вона, звичайно, це тільки замальовок, підмальовок, вона не закінчена. Та найбільшим скарбом музею працівники називають ось ці – сакральні роботи Бокшея. Їх свого часу працівники буквально врятували від знищення. Початок 50-х років, коли надійшов наказ від наших знавців, мистецтвознавців, знищити, вилучити з фондів і знищити весь сакральний живопис як ворожий радянській ідеології. І, звичайно, ця важка доля чатувала і на твори Бокшая. Але тут слід віддати повагу, шану. Просто дивує той факт, на який пішли наші музейники, які в той час працювали. Вони сховали твори Бокшая. І вже в кінці 90-х років ці сакральні твори вперше стали доступними загалу. І в сьогоднішній експозиції вони займають вагому нішу. Відвідати цю особливу виставку поціновувачі мистецтва зможуть до кінця місяця.